На календарі 11 листопада, середа. Сонце зійшло о 6 годині 47 хвилин, захід о 16 годині 24 хвилини. Місяць у Скорпіоні йде перша місячна доба. За народним календарем 11 листопада вшановується пам'ять преподобної Анастасії Римлянки і преподобного Авраамія Самітника. Наші пращури говорили, якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А ось якою буде погода 11 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 11 листопада 2015 року у Миколаєві та області весь день буде хмарним. Вранці піде дощ, у другій половині дня опадів не передбачається. Вітер північно-західний 4,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 76%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 8, а в день плюс 13. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 6, плюс 8, а в день – плюс 12, плюс 13. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ваша потреба в повазі сьогодні може знайти емоційний вираз. Ви розвиваєте в собі вміння організовувати речі і людей, а практичність і амбіції продовжують рости. Робота і досягнення в ній багато значать для вас. Починається етап інтелектуальної творчості, і для вас велике значення має самовираження. Тілець. Зараз не найкращий час для спроб донести свої ідеї до інших людей. Ви трохи скуті і не можете ясно висловлювати свої думки. У вас можуть бути ідеї щодо того, як організувати конкретну справу. У вас є можливість краще усвідомити деякі свої проблеми та обов'язки, які будуть мати велике значення в майбутньому. Також зірки рекомендують сьогодні відмовитись від старих звичок. Близнюки. Велике колесо змін може сьогодні рухатись зі швидкістю равлика або зовсім зупинитися. У цей день все, що ви робитимете, буде виходити досить важко. Щоб прискорити події, перемикніть свою увагу на інші справи. Незабаром ви почнете краще розуміти, з якими саме перешкодами маєте справу. Рак. Зараз ваша кар'єра знаходиться під тиском. Озирніться навколо, можливо, ви не єдина людина, що зіткнулася з подібними труднощами. Зробіть глибокий вдих і продовжуйте працювати як звичайно. Намагайтеся тримати баланс і знизьте рівень критики, і тоді все вийде. Лев. Сьогодні вам буде легко просунутись вперед у всіх сферах життя. Події чарівним чином розвиватимуться на вашу користь. Це відмінний час для того, щоб організувати свою роботу і добитися успіху. Зараз ви, як ніколи, винахідливі, зокрема в тому, що стосується ідей і думок. У вас є можливість перевести повсякденні справи на більш глобальний рівень. Діва. Залишити свій слід в усьому світі для вас це дуже важливо. Досягнення і влада знаходять особливе значення. Управління людьми і проектами стане центром вашого образу життя. Амбітні схеми і прагнення до успіху, високого статусу стануть головним пріоритетом. Сконцентруйтеся на практичності і прагматичності, чого б це вам не коштувало, і ви досягнете бажаного. Терези. Зараз ви можете висловити свої практичні знання словами. Це вдалий час для того, щоб спланувати свій шлях до мети. Велику важливість матиме отримання та обмін інформацією. Все буде складатися найкращим чином, а спілкування вийде дуже ефективним. Скорпіон. Хтось на роботі намагається створити проблеми. Можливе напруження і відчуття протистояння, що вимагає компромісу або переговорів щодо вашого плану. Але є можливість знайти взаєморозуміння. Ймовірно, вашими вчинками керуватимуть зовнішні обставини. Будьте дуже обережні зі словами, і тоді ви зможете успішно прожити цей день. Стрілець. У найближчі дні ви будете дуже експресивні в тому, що стосується роботи, завдяки впевненості в собі. Те, що останнім часом стояло на місці, сьогодні буде в пріоритеті і знайде структуру і форму. Вам потрібно як слід попрацювати, щоб оформити свої ідеї, які ви обміркували останнім часом. Як тільки закінчиться нинішній проєкт, ви відразу зможете взятись за новий. Козирог. Сьогодні для вас буде дуже важливо те, у що ви вірите і навіть за що готові боротися. Зараз саме час випробувати кордон на міць і подивитися, як далеко ви можете зайти. Обставини складуться на користь реалізації того, про що ви мрієте. Проявіть сміливість, зараз відмінний момент для того, щоб голосно заявити про себе.
Водолій. Хтось може кинути вам виклик в дуже чутливому питанню цим ранком. Це може вилитись в серйозну дискусію. Ви можете вважати це випробування своєї винахідливості. Коли ви зможете правильно вирішити всі питання, ваше нинішнє становище може зажадати деякої переоцінки. Риби. Ви відчуваєте внутрішню потребу у спілкуванні будь-якого виду. Однак вашій концентрації заважає занадто велика кількість справ. Ви щосили намагаєтесь розширити коло знайомств. Усна і письмова мова буде даватися дуже легко. Ви потребуєте різноманітності, проте зміна темпу і дій може бути нелегкою. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!